Понині вчені не можуть дійти спільної думки, звідки ж виник поцілунок. Чи це є, так би мовити, інстинктом, чи він набутий людством. Деякі вважають, що ці жести наявні і у тварин. Як от коли птахи годують своїх дітей із дзьоба. Це теж своєрідний різновид поцілунку. І хоча зрозуміти, звідки виник поцілунок, доки не можуть, факт користі для здоров'я підтверджено. Це і своєрідний спосіб схуднути, і спосіб уповільнити старіння шкіри. Та й це не все. Так, поцілунок у щоку спалює до 5 кілокалорій, а от французький у губи – до 30. Під час останнього у людини задіюється відразу 29 м'язів. Тим самим посилюється кровобіг в організмі, а шкіра приводиться у тонус. Тому його називають ще й способом проти старіння. А ще поцілунок піднімає настрій та підвищує працездатність. Зокрема, вчені із Німеччини довели, що саме поцілунком можна вилікувати депресію. І як з'ясувалося, поцілунок підвищує імунітет, адже у цей момент в організмі людини виробляються нейропептиди, які допомагають боротися з вірусами та бактеріями. Тож люди, які частіше цілуються, менше звертаються до лікарів. Поцілунки діляться на цілі класифікації. Вони можуть бути як любовні, ніжні, пристрасні, так і дружні, шанобливі або батьківські. Однак є й інші категорії. Для прикладу, поцілунок рідної землі або прапора держави може виражати любов до батьківщини і вірність їй. Цілування зброї символізує вірність військовому обов'язку. Але як правильно цілуватися та чого робити, от зовсім не варто, послухаємо фахівців. Ну точно не варто поводитися агресивно. Так, бо врешті поцілунок, і тим більше, якщо ми говоримо про перший поцілунок, то напевне про ніжність. То, напевне, про перші емоції, перші почуття і агресивні дії, вони можуть злякати, це правда. Очевидно, варто все-таки спитати, да, або принаймні це може бути спробувати, не знаю, там якийсь дружній поцілунок. І тоді можна побачити реакцію. Коли житомиряни вперше поцілувалися та яким був найромантичніший поцілунок у їхньому житті, зараз дізнаємось. Коли це було? Мені здається, це було... Наверное, тогда, когда мы с тобой сидели на лавочке, начали целоваться еще при свете, вот, а закончили, когда уже, да, когда уже темно было, да. 4 роки назад наш перший поцілунок. А от який був найромантичніший? При яких обставинах? У нас чим кожний романтичніший? За попередній. Коли у вас був перший поцілунок? Да, в прошлому году. 9 серпня, так. Да. Ого, навіть дату пам'ятаєте, який був найромантичніший? Тот же. А при яких обставинах це було? Ну, ми тільки познайомились, та й було біля озера. Виходить, зізнання. В 14 років. При яких... Це було незабутньо. При яких це було обставина? Мене дівчинка зупинила в ліфті і говорить, ти мене будеш цілувати зараз. А я говорю, без проблем. Коли у вас був перший поцілунок? В 12 років. От можете придати обставини? В таборі літньому, на морі. Найромантичніший? Ну, навіть не скажу. Мабуть, з майбутньою дружиною перший раз після корпоративу. У мене було десь, було мені 16,5. Це ваше було таке перше кохання? Так, да, перше. Наверное, это было в детском садике. Сережка Котов, он лепил очень хорошо и делал мне такие подарочки. И за этот подарочек я его поцеловала. Поцілунок – це один із найкращих способів виразити своє ставлення до людини, яка вам симпатизує. Тому якщо ви хочете зізнатися у почуттях, просто поцілуйте свого обранця. І не треба ніяких слів. Вікторія Гнатюк, Данило Моменчук, телеканал СК1.